повила і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх. І вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: «Не лякайтеся, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме». Ділення облавку. А колись, коли
так весело. Після вечері ми довго співали колядки, а потім всі разом пробиралися під снігові замети, щоб привітати народженого Ісуса. Потім вони відходили рік за роком, ставали самостійними, в них з'являлися свої сім'ї. Нас ставало все менше і менше при різдвяному столі. Спочатку надсилали привітання, а тепер я стара, самотня, нікому не потрібна. У них свої діти, сім'ї. Хто буде пам'ятати про стару матір? Це вже п'ятий святий вечір. Сама сідаю до вечері і знаю, що не розпочну її. Мій оплаток залишається неподіленим. Бо не можу ж я ділити хліб любові сама з собою. Спочатку вірила, що хтось навідає мене. Готувала ще один столовий набір. Сьогодні знаю, що це неможливо. Хто захоче розділити радість перед різдвяного вечора зі старою, нікому не потрібною матір'ю? Та стукай, це неможливо. О Боже, ти справді прийшов до мене. Хто там? Прийшла до тебе, щоб подарувати тобі його радість. Іди, дівчино, тобі, напевно, холодно. Так, холодно мені. Тому що не всі люди хочуть прийняти мене в цей вечір під свій дах. Сідай зі мною до різдвяної вечері, тут знайдеться місце для тебе. Вже пізно. Ти дійсно ще ні з ким не ділилась своїм оплатком? Я сама. Вже багато років я не мала святої вечері перед день Різдва. Як мені радісно, що ти прийшла до мене. Матерів, яких я знаю. Тебе стільки любові. Скажи, хто ти? Називають мене дівчиною з Назарету, повною благодаті. А я просто є матір'ю Слова, яке прийшло на цей світ, щоб люди мали життя. 2000 років тому вийшла я з Вифлеєму. З того часу мандрую від будинку до будинку, від серця до серця несу людям мій найцінніший скарб, мого сина. Хочу ділитися ним з кожним. Він усіх любить, нікого не відкидає. Чому ти плачеш? П'ятий рік я сама. П'ятий рік я чекала того. Хто захоче поділитися зі мною своїм оплатком? А сьогодні ти, Марія, прийшла поділитися зі мною своїм сином Ісусом? Це неможливо.
Я не можу в це повірити. Всі люди залишили мене. Діти забули про мене. А Бог прийшов. Бог полюбив тебе. Він народився для тебе, щоб сказати, що ти дуже йому потрібна. Він знає твої важкі хвилини, знає кожну сльозу, яка витекла з твоїх очей. Знає, що твоє материнське серце любило і продовжує любити дітей, хоча вони тебе відкинули. Ти прийшла заради того, щоб це мені сказати? Так. Через віру я з Ісусом завжди знаходжусь в твоєму серці. Будеш підходити до кінця своїх днів з радісним переконанням, що хоча в світі ти була одна, Бог завжди був з тобою. Зараз іду далі, щоб нести мого сина тим, хто в сьогоднішній вечір сумує, замкнувся в світі своїх справ та проблем. Він народився для них. Пам'ятай, мій син завжди з тобою. Холодно, напевно, в пилу серед худоби. Нема де положити його.
не мали грошей, дому, ніяких перспектив на майбутнє. Не мала навіть пленки, щоб завинути його. Навіщо ти це говориш? Тому що не можу забути, не можу, розумієш? Я теж, і що ж з цього? Чому життя вже не повернемо? Вже ніколи не візьму його на руки, не поцілую, не заспіваю йому. Ніколи не почую на цьому початку життя. Завжди, завжди будемо сідати разом до передрізвяної вечері. І згадувати нашу ніколи не народжену дитину. Не плач, не потрібно плакати. Цим вже нікому не допоможеш. Вийди якось жити, розумієш? Спробувати забути. Забути? Це ж неможливо забути. Назавжди залишиться мені смуток. Біль невдоволеного бажання. Хотіла б доторкнутись до нього. Хотіла б побачити колір його очей. Але не можу. Він кричить. Він побуджує смуток. Це крепко лічить мене. Він роздирає моє серце. Мені теж боляче. Але сьогодні є Різдво. Розумієш? Різдво! Будемо радіти, тішити, співати колядки. Ти міг би зараз співати колядки? Туби є. Цей час? Сьогодні? Хто там? Це я. Мати з дитиною. Мати чи бажаєте прийняти мене під свій дах? В нашому будинку? Війди, просимо, звичайно. Знаю, що ви були самі. Знаю, що сумуєте. Хто ти? Я є матір'ю, яка прийняла дар життя. Я є матір'ю Бога, який хоче дати життя всім. Тоді чому ж ти прийшла до нас? До тих, хто не прийнявся удару. Я прийшла до вас, щоб подарувати прощення, принесене людству моїм сином. В ньому знайдете прощення. Це неможливо. Як? Хіба хтось може вибачити нам такий гріх? Серце Бога – це не серце людини, а той, який є самою святістю, не знаходить утіхи в знищенні. Мій син прийшов спасти всіх, пролив свою кров заради відпущення гріхів. Він приносить прощення багатьом. Він прощає тим, чиї серця покаялись. Очищає їх в своєму милосерді і дарує нове життя. Бог народився! Для нас народився! Ти чуєш? Він не осуджує! Так. Це, напевно, сам Бог приходить до нас. Бог приходить, жертвує себе і вічно живе серед вас. Не забувайте, що завдяки вашим вчинкам та словам можуть народитись ті діти, які мали би вмерти. Існує багато-багато дітей, які мріють до когось звернутись – маму, тату. Вони потребують батьківської і материнської опіки. Вірить в мого сина. Завдяки тому, що він народився, ви можете почати нове життя. Так, більше не будемо сумувати. Родився, радість велика всім людям.
Вифлеємська ніч 21 століття. Не є ця ніч тихою. Вона кричить голосом всіх зраджених, ображених, всіх, які залишилися з собою наодинці. Чи чуєте ви плач людських сердець? Чи доходить до вас питання, чому він пішов? Покинув жінку, дітей, дім, який будував днями спільної праці. Юля, іди допоможи мені. Вже пора починати вечерю, а ще не все готове. Не буде ніякої вечері. Різдво – це свято сімейне, а ми не сім'я. Що ти говориш, але ж? Ніяких але. Не роби вигляду, що все гаразд. Він завжди починав вечерю. Він говорив побажання. А сьогодні його немає. І тому не буде вечері. Але ж ми тут. Тепер наш дім складається з нас двох. І ми повинні зробити все, щоб ми були щасливі. Мамо, в той день, коли батько пішов до тієї жінки, щастя пішло з нашого дому. Навіщо обманювати себе? Навіщо говорити, що все інакше? Знаю, що ти дуже любиш батька, і тобі тяжко прийняти те, що він пішов. Але треба вірити, що він повернеться. Були дні, коли я вірила, що він повернеться. Я тільки чула стук двері, тривалася і думала, що це він. Своїй уяві обмивала його шию руками і кричала: «Тату, як добре, що ти повернувся!» Але він не приходив. Чекала листа чи телефонного дзвінка, але він мовчить. Він вже ніколи не повернеться. Ніколи! Юля, не говори так. Знаю, що тобі важко. Але ми повинні вірити. Повинні мати надію. І наша любов повернула його. Але я не люблю його. Не люблю. Ніколи не забуду того, що він зробив. Не можна так говорити. Легко тобі було любити його тоді, коли він про все турбувався. Тепер ти його не любиш. Любов – це не почуття, яке залежить від того, хто скільки дає. Навіщо ці слова? В чому допоможе моя любов? Не притягну ж його додому на силу. Може бути, але ж ти завжди будеш його донькою, а він твоїм батьком. Не можна називати батьком того, хто залишив своє дитя. Досить вже говорити про те, що поганого він вчинив, і мучити тим вічно. Я його жінка, він мене зрадив. Але не впадаю у вічей. Не говори, що перестала любити його. Я обіцяла йому любов перед вівтарем, і вірність до самої смерті. І до смерті її збережу. Мамо, це нічого не змінить. Не залікує нашого болю. Знаю, що ти і страждаєш, і зовсім не маєш бажання починати цю вечерю. Тому що і перед твоїми очима минулий передріздвяний вечір, коли ми всі разом, і він бажав нам усього, що є тільки доброго. Це правда. Там на моїй душі панує мені смуток і біль. Хотіла б я знайти когось, хто б зміг полегшити цей біль. Але це неможливо. Мама, хтось стукає. Може це? О, Господи, хто це може бути? Хто там? Це я. Мати того, хто всіх любить і розуміє. Ви і ти. Переживаєте великий біль. Тому я прийшла до вас цю різдвяну ніч. Це неможливо. Марія в нашому домі. І Христос в нас? Навіщо?
від моменту народження, яке продовжується вічно. Ісус завжди перебуває з вами, живе серед вас і любить. Це все-таки дивне. Ніч, Різдво, Бог, людина. Прийміть Христа і зробіть. Нехай ваші серця сина. Простіть навіть тих, хто вас зрадив. Простіть тих, хто приносить вам біль. Тоді смуток переміниться в радість. Дозвольте, щоб Ісус народився в серці кожного з вас. Так сильно цього бажаю, але чи це можливо? Молись і люби, і досягнеш цього. Любов. Бог є любов'ю. Бог любить всіх. Він народився тебе. Він приносить радість смутним. Він приносить радість сумним. Шукає загубленим. Радійте, Різдво. І нехай Ісус народиться в серці кожного з вас. Творця і Бога. Там, де є Бог, завжди є любов. Проста, спокійна, чиста та взаємна. Для тих, хто живе з Богом і для Бога, передріздвяний вечір є радісним очікуванням зустрічі з новонародженим, повним любові, зустрічі з тими, з якими ми ділимо свою щоденність, і з якими радісно разом йдемо додому Отця. Мамочка, вже зірка на небі! Можемо починати вечерю, вже все готово. А серця ваші теж готові до прийняття Господа Ісуса? Ми цілий адвент робили добрі вчинки і приготували в собі місце для Бога. Так, здається, ми вже дійсно готові. Можемо починати вечерю. Дай Сина і Святого Духа. Амінь.
читання Святого Письма. Я дав вам голі зуби по всіх містах ваших, без хліб'я по всіх селах ваших, та ви до мене не повернулися. Слово Господнє, я стримав від вас дощ, як було ще 3 місяці до жнив. Пускав його на одне місто, та не пускав на друге. Один наділ дощем скроплюваний, а другий, на який дощ був, не падав, сихав. Цю ніч народився Бог. Бажаю ж вам і собі, щоб ми гідно прийняли його в своїх серцях. І дякуючи його народженню, нашій сім'ї завжди панувала любов і взаємопорозуміння. Тобі, кохана, бажаю здоров'я, радості. А вам, любі мої дітки, бажаю гарних оцінок в школі і вирости добрими і мудрими людьми. Нехай Господь поблагословить ці страви і тих людей, які їх приготували. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Мамочко, а правда, що Ісус Христос народжується в серці кожної людини? Так, Аня. Ісус Христос народився для всіх. І якщо хтось через віру приймає Його, Він народжується в серці цієї людини. І в наших життях є також Ісус Христос? Так, як вірите, мій син є в серці кожного з вас. Тату, хто це? Я є матір Бога, в якого ви вірите. Ви живете у взаємній любові, тому Він благословляє вас, обдаровує благодатями, Він піклується вами щодня. Я знаю, що ви любите мого сина. І хоча через віру я завжди знаходжусь в серці кожного з вас разом з ним, сьогодні я прийшла в особливий спосіб, щоб ви ще краще могли пережити це Різдво. Радіймо його народженню. Будемо радіти. Заспіваймо пісню для новонародженого, вітаючи його в наших серцях. Дарується,
наново Вифлеємська ніч продовжується. Хто зустрівся з таємницею слова, яке воплотилось, хто її прийняв і почав жити нею, не може бути сумним, пригніченим проблемами і стражданнями. Чиєму серці народився Бог, той не може не пережити радості Різдва, той не може не почати жити новим життям, життям народженого Господа. Коли по Флоєнській нічній тиші ви почуєте радісний спів колядок, знайте, що народився Христос для вічного перебування з людьми. Своїм серцем він полюбив людей і пережив людське терпіння. Тому в моєму серці є радісна віра у вічне життя. Грішникам він приносить радість. Сумним приносить радість. Серця, які хтось покалічив, він зцілює своїми добрими долонями. Бажаємо вам веселих і радісних свят Різдва Христового. Христос народився! Який вже ось 12 років